Розділ 8. На борту Дункана однією хорошою людиною стало більше. Морські течії біля берегів Північної Африки гарно прислужилися яхті, і вона швидко наближалась до екватора. 30 серпня вдалині забованіла Мадейра. Гленарван, дотримуючи обіцянки, запропонував своєму гостеві зробити зупинку, щоб висадити його на берег. «Дорогі лорди, – мовив Паганель, – я говоритиму з вами відверто. До моєї появи на судні ви мали намір зупинитися на Мадейрі?» «Ні, – відповів Гленарван. – Тоді дозвольте мені на власний розсуд скористатись наслідків моєї прикрої неуважності. Острів Мадейра надто добре відомий. Географ не знайде там нічого цікавого. Про цей острів уже все розповіли, все написали, і до того ж славетне місцеве виноробство зовсім занепало. Уявіть собі, лише на Мадейрі вже немає виноградників. Виробництво вина, що 1813 року сягало 22 тисяч піп, упало з 1845 року до 2669. А нині не перевищує 500 піп. Сумна картина. Отож, якщо вам однаково, то краще пристаньмо на Канарських островах. А тут примітка: автор, піпа дорівнює 50 гектолітрам. Що ж, зробимо зупинку на Канарських островах, відповів Гленарван. Збочувати зі шляху нам не доведеться. Я це знаю, дорогі лорди. На всіх трьох групах островів, які входять до складу Канарських, є багато чого цікавого для дослідження, не згадуючи вже про Тенеріферський шпиль, котрий завжди мені хотілося побачити. Це щаслива нагода. Я скористаюся з неї і, очікуючи судно, що повезе мене до Європи, зійду на цю славетну гору. «Чиніть, як вам до подоби, дорогий Паганель», – відповів Гленарван, мимоволі посміхаючись. Він мав підстави посміхатись. Канарські острови лежать неподалік від Мадейри. 250 миль – невелика відстань для такого швидкохідного судна, як Дункан. 31 серпня о другій половині дня Джон Манглс і Паганель прогулювались по палубі. Французький учений засипав свого співбесідника питаннями про Чилі. Раптом капітан перервав його, показуючи цяточку на південному обрії. «Пане Паганелю, що там, мій любий каштане?» «Капітане, гляньте в цей бік. Ви нічого не бачите?» «Нічого. Ви не туди дивитесь. Треба дивитись не на обрій, а вище, на хмари». «На хмари? Нічого там не знаходжу. А тепер гляньте на кінець бушприта. Нічого не бачу». «Ви не хочете бачити. Та що б там не було, Тенеріфейський шпиль чітко вимальовується над обрієм, хоч до нього звісіль близько 40 миль. Хотів Паганель бачити чи ні, але йому довелось через деякий час, аби не забути слави сліпака набути, визнати те, що існувало вочевидь». «Ви вже помітили його?» – мовив Джон Манглс. «Так, так, чудово видно. Це він і є той уславлений Тенеріферський шпиль?» – зневажливо запитав Горф. «Оце він і є. І начебто не дуже високий. Однак він здіймається над рівнем моря на 11 тисяч футів», – зауважив Джон Манглс. «Це нічого не варте проти Монблану». «Можливо, але коли вам доведеться видиратися на цей шпиль, ви тоді відчуєте, який він високий». «Видиратися? Навіщо це здалося, мій любий капітане, видиратися на нього після Гумбольта та Боплана? Цей Гумбольт – справжній геній. Він зійшов на гору і так досконально описав її, що вже нічого й додавати. Він визначив 5 смуг – смугу виноградників, смугу лаврового дерева, соснову смугу, смугу альпійського вересу і врешті неродючу смугу. Гумбольдт добрався до самого вершечка, де не було навіть місця, щоб сісти. Відтіль його зір обіймав простір, рівний чверті Іспанії. Потім він спустився в глиб вулкана на самісіньке дно загаслого кратера. «Що ж мені робити на цій горі після такої видатної людини? Скажіть, будь ласка». Примітки. Гумбольдт. 1769-859 рік,
видатний німецький природознавець, географ і мандрівник, один із засновників сучасної фізичної географії. Боплан – французький ботанік, сучасний Гумбольдта, з яким він подорожував по Південній Америці і в снурах Тихого океану. «Ваша правда? Відкривати там уже більше нічого», – погодився Джон Манглс. «Шкода, що ви знудитесь, очікуючи в порту попутне судно. Там немає чого і розраховувати на будь-які способи розважитись». «За винятком своїх власних», – докинув Паганель, сміючись. «Але скажіть, друже мій Манглсе, на островах Зеленого мису є місця постійних стоянок пароплавів? Що ви про це знаєте? Звичайно, є. Нема нічого легшого, як висісти Вілья Прайя. Не кажучи вже про перевагу, що нею не можна знехтувати», – зуважив Паганель. «Адже острови Зеленого мису лежать неподалік від Сенегалу, де я зустріну своїх співвітчизників. Я знаю, цю групу островів вважають за нецікаву, відлюдну, підсоння там шкідливе для здоров'я. Але географ скрізь знаходить щось цікаве. Бачити – це означає вчитися. Є люди, які зовсім не вміють бачити, і подорожуючи, набираються розуму не більше, ніж слимаки. Гадаю, що їхньої браті я не належу до їхньої. В мене зовсім інша вдача, інші погляди». «Зробимо так, як ви волієте», – сказав Джон Манглс. «Я певен, що ваше перебування на островах Зеленого мису збагатить географічну науку. Ми обов'язково там зупинимося, щоб набрати вугілля, отже ви нас ані трохи не затримаєте». По цій мові капітан дав наказ обійти Канарські острови з заходу, і славетний Тенеріферський шпиль залишився ліворуч від яхти. Дункан плив далі, не притишуючи ходу, і 2 вересня о 5 годині ранку перетнув тропік Рака. Погода змінилася. Повітря стало вологе і важке, як завжди в порі дощів, в часи калюж, як то кажуть іспанці. Це час вельми неприємний для мандрівників, але дуже корисний мешканцям африканських островів, котрим бракує лісу, отже й вологи. Розбурхане море не дозволяло пасажирам виходити на палубу, але жваві розмови в кают-компанії не вщухали. Наступного ранку Паганель заходився складати свої речі, готуючись висісти на берег. Дункан уже йшов поміж островами Зеленого мису. Він проплив повз острів Сель, пустельний і понурий, немов велика піщана могила. Проминув розлоги коралові мілини, лишивши острів Сен-Жак, перетнутий з півночі на південь ланцюгом базальтових гір, що завершувався 2 невисокими похмурими скелями. Нарешті Джон Манглс увів яхту до бухти Вілья Прайя, де вона й кинула якір на глибині у 8 брасів поблизу міста. Брас – це морська сажень, дорівнює за французькою системою 1,6 метра, а за англійською – 1,8 метра. Погода була жахлива. Прибій лютував, хоча бухта й мала захисток проти морських вітрів. Йшов ливний дощ, його потоки ледве дозволяли прозледіти місто, зведене на просторій терасі, котра спиралася на відноги скелястих гір вулканічного походження 300 футів заввишки. Щільну дощову завісу острів виглядав надто сумовито. Леді Гелена, що збиралася відвідати місто, не могла здійснити свого наміру. Вугілля вантажили з великими труднощами. Отже, в той час, як небо і море змішували свої води, в невимовному безладі пасажири Дункана мусили сидіти в кают-компанії, наче в'язні. Всі розмови природно точилися навколо погоди. Кожен казав своє, опріч майора, що так само байдуже споглядав би, мабуть, і на всесвітній потоп. Паганель, похитуючи головою, походжав туди-сюди й по каюті. «Це наче навмисне», – повторював він. «Справді, сили природи повстали проти нас», – погоджувався Гленнерван. «А я все ж таки їх здолаю». «Та як же ви можете не зважити на таку зливу?» – мовила Гелена. «Мені вона не страшна, я боюся тільки за свої речі і прилади, адже вони загинуть». «Небезпечно лише сходити на берег», – сказав Гленнерван. «А як дістанешся до Вілья Прайя, влаштуєтесь не так уже й кепсько». «Правда, трохи бруднувато в сусідстві з мавпами і свинями, стосунки з ними малоприємні, але той, хто подорожує, не повинен надто перебендювати».
До того ж, можна сподіватися, що місяців за 7 чи 8 вам пощастить відбути до Європи. 7 або 8 місяців, скрипнув Паганель. Щонайменше, в період дощів на острови Зеленого мису судна заходять зрідка. Але за цей час ви можете зробити багато корисного. Цей архіпелаг мало досліджений. Ще не вивчені його топографія, кліматологія, етнографія, гіпсометрія. Тут є над чим працювати. Ви змогли б обслідувати головні місцеві ріки, мовила Елена. Тут немає річок, пані, відповів Паганель. Як немає великих, то маленькі. Немає ніяких. Тоді струмчаки, ручаї. Їх також тут не існує. Тоді поцікавтесь лісами, мовив майор. Щоб були ліси, потрібні дерева. А дерев тут немає. Чудова країна, що й казати, зауважив майор. Не сумуйте, дорогий Паганелю, сказав Ленерван. На розраду вам залишаються гори. О, вони тут невисокі і зовсім не цікаві, сер. До того ж, їх уже давно досліджено. Досліджено, здивався Гленерван. Еге ж, така вже моя нещаслива доля. Якщо на Канарських островах раніше за мене побував Гумбольдт, то тут мене випередив геолог Шарль Сенклер де Віль. Та невже? Достеменно так, жалісливим голосом ствердив Паганель. Цей учений саме був на борту французького корвета «Рішучий», коли той стояв біля островів Зеленого мису. І він зійшов на вершину, найцікавішу поміж усіх гір архіпелагу – вулкан на острові Фого. То що ж після нього мені тут робити? Шкода, дуже шкода, задумливо мовила Гелена. Що ж вам тепер робити, пане Паганелю? Кілька хвилин Паганель мовчав. Справді, вам слід було висісти на Мадейрі, хоч там і немає вже вина, зауважив Гленерван. Вчений секретар Паризького географічного товариства так само мовчав. «Як на мене, я б утримався висідати», – сказав майор таким тоном, наче говорив, «я нехайно зійшов би на берег». «Любий Гленерван», – заговорив врешті Паганель, – «де ви збираєтесь зробити наступну зупинку?» «Ого, не раніше, ніж у Консепціоні». «Хай йому грець! Це мене заведе зовсім у бік од Індії, ані трохи. Як тільки Дункан обійде мис Горн, ви почнете наближатися до Індії». «Щось мене бере сумнів. До того ж, вельми серйозно вів далі Гленерван, хіба не однаково потрапити ви до Ост чи до Вест Індії?» «Як це так однаково?» «А так, бо жителі Патагонської Пампи – такі самісінькі індіанці, які мешканці Пенджабу». «Он як?» – вигукнув Паганель. «Присягаюсь, сер, такий довід ніколи не спав би мені на думку». «Крім того, дорогий Паганелю, – сказав далі Гленерван, – золоту медаль можна дістати в будь-якій країні. Повсюди є що вивчати, досліджувати, відкривати і в Кордильєрах, і в горах Тібету. А мої дослідження течії Яруджангбочу? Дурниця! Її вам легко заступить Ріо Колорадо. Ця річка ще маловідома. Географи визначають її на мапах, як кому заманеться». «Знаю, дорогі мій лорди, трапляються помилки в кілька градусів. О, я не маю сумніву, що на моє прохання географічне товариство відрядило мене до Патагонії так само охоче, як і до Індії. Але я про це не думав. Через вашу звичайну неуважність. А ви не хочете, пане Паганелю, приєднатися до нас?» Найлюб'язнішим тоном звернулася до нього вченого Гелена. «А що буде з моїм завданням, пані?» «Попереджаю вас, наш шлях лежить через Магеланову протоку», – зазначив Гленерван. «Любий лорде, ви спокусник. Додам, що ми відвідуємо порт Голоду». «Порт Голоду?» – вигукнув француз, атакований з усіх боків. «Порт, уславлений в усіх географічних літописах?» «Зміркуйте й те, пане Паганелю», – не вгавала Елена, – «що, взявши участь у нашій подорожі, ви звеличите поряд Шотландію також і Францію». «Так, безперечно. Географ став би дуже в пригоді нашої експедиції. А що є в світі прекрасніше за служіння, науки, людству і людяності?» «Чудові слова, пані! Послухайте мене. Скоріться випадковій долі чи швидше волі проведіння так, як зробили ми. Воно нам послало цей документ, і ми вирушили в дорогу. Воно привело вас на борт Дункана, тож не кидайте його». «Хочете знати, мої славні друзі, що я думаю? Мені вдається, вам усім дуже хочеться, аби я залишився. А ви самі, Паганелю, нічого в світі так не бажаєте, як залишитися», – відказав Гленерван. «Ще пак», – вигукнув Георгов. «Але ж я боявся
вдатися на Стерлінг.